Вони пройшли через обстріли бойовиків і знають, що таке втрачати близьких. Герої нашого наступного сюжету витримали найтяжчі випробування в зоні АТО. А повернутися до мирного життя їм допоміг футбол. Як м'яч стає і за психолога, і за друга, знає Поліна Спасенко. Шкільний стадіон в одному з районів столиці. Вони приходять сюди щотижня після роботи і грають аж до темна. У жовтому бійці Збройних сил України з 12-го мотопіхотного батальйону. Разом захищали державу на фронті, а тепер от разом ганяють на футбольному полі. Теж виконували всі одну задачу, ціль. Так само і тут. Василь у команді нападник. На війні був снайпером. Пішов на схід добровольцем, коли там тільки починалися перші ворожі обстріли. Під атаками пробув рік. Каже, знову звикнути до мирного життя було непросто. Незвичне життя. Всі тут гуляють, веселяться. Ну, взагалі якось дивно було все. Допомагали сім'я, волонтери і футбол. Це, кажуть військові, своєрідна терапія. Для багатьох хлопців це є... каким-то методом психологічної розгрузки. Таких команд по всій Україні з понад півсотні. А починалося все 3 роки тому, згадують волонтери. Однажды ми приїхали в тридцатку. Ми знали, що там ночью був обстріл градами. Ми ожидали побачити там розрушення людей в депресії. Ми побачили людей, які отчаянно ганяли м'яч по полю. Оказывается, командир распорядился всем играть в футбол. Так м'яч став у пригоді там, де не було психолога. Ребята рано или поздно понимают, что лучше погонять, выплеснуть вот этот адреналин на поле, когда у вас там есть передышка между боями, чем достать у каких-то местных самогоны. Змагання серед команд тривають уже 3-й рік поспіль. Свою ініціативу у Федерації футболу учасників АТО називають програмою психологічної спортивної реабілітації. До того ж, наймасштабнішою в Україні. У 38 містах України більше 1500 учасників бойових дій. Це дійсно психологічна реабілітація, фізкультурно-спортивна реабілітація. Після цього, як ми почали грати, ми почали спілкуватись і ті проблеми, які є там, вони допомагають вирішуватися. Наразі всі змагання військові організовують власним коштом. Купують форму, оплачують переїзди, шукають поля. Допомагають і благодійники. При цьому з державної казни – ні копійки. У деяких областях на зустріч ідуть органи місцевого самоврядування. Та це радше винятки. Активісти сподіваються, що корисну ініціативу нарешті підтримують у Міністерстві молоді та спорту. Тим більше, що в Україні досі немає комплексної програми психологічної реабілітації учасників бойових дій. Поліна Спасенко, Володимир Дєдов, Сергій Ведмідь. Новини, телеканал «Інтер».